Та до інших новин. Сьогодні, 24 березня, відзначається Всесвітній день боротьби із туберкульозом. У 2014 році він проходитиме під гаслом «Обстеження та лікування від туберкульозу в Україні. Доступність та рівні можливості для всіх». Детальна інформація за мить. Туберкульоз на сьогодні є актуальною проблемою не тільки в Україні, а й в усьому світі. Проведення Всесвітнього дня боротьби із захворюванням має на меті підвищення обізнаності про глобальну епідемію туберкульозу і зусиллях по ліквідації цієї хвороби. Зокрема, Херсонська область відзначається високим рівнем захворюваності, чому сприяють кліматичні умови, міграція населення. В обласному центрі рівень захворюваності на туберкульоз найвищий у Комсомольському районі. Серед причин розповсюдження туберкульозу є недостатня обізнаність населення. Захворюваність на туберкульоз не однакова у різні вікові періоди. Рідко хворіють на туберкульоз у ранньому дитинстві та в підлітковому віці. У середньому віковому періоді чоловіки хворіють частіше, ніж жінки. Симптомами ж, за якими можна запідозрити туберкульоз, є втрата ваги, слабкість, пітливість, особливо вночі, зниження працездатності та апетиту. На підвищення температури тіла хворий може і не звернути увагу, оскільки при туберкульозі вона не буває високою, зазвичай 37 градусів, і найчастіше підвищується ввечері. Заходи діагностики та лікування туберкульозу в нашій країні є безкоштовними. Захворювання можна вилікувати в разі своєчасної діагностики та дотримання всіх правил лікування. Пам'ятайте, що вчасне лікування гарантує повне одужання.